Насамперед потрібно зрозуміти, що за товщини ти будеш зварювати. Для чого? Ну, наприклад, якщо це труба зі стінкою 4 мм і пластина 4 мм, то тут простіше. Товщина однакова і теплопоглинання однакове. Можемо рівноцінно розплавляти дві деталі без лишніх думок, тільки дотримуючись налаштувань і техніки ведення, які ми розберемо далі. Але якщо деталі різної товщини, то тут потрібно обрати буде пріоритетну деталь. Зазвичай товщу, яка буде виступати таким собі байпасом. Ми можемо на неї відвести спокійну дугу або затриматись, тобто відвести тепло, знаючи, що вона товстіша і знаходиться у потрібному положенні. Перша помилка – це неправильний кут нахилу електроду. Зварювати будемо саме у нижньому положенні, і тут буде дві площини, як у кутовому шві. Вертикальна стінка – це труба, і у нижньому положенні це пластина. І тут у тих, хто починає тільки зварювати, виникає дилема, як краще нахилити електрод, на що більше направити дугу. Адже якщо направити дугу більше на пластину, бо вона товща і потрібно розплавити, то виникнуть на трубі підрізи. Ми просто будемо зрізати метал із труби. А якщо навпаки на трубу, щоб уникнути підрізів, то не проваримо пластину, або буде несплавлення, чи взагалі пропали на трубі. Тому при зварюванні такого з'єднання рекомендую зварювати із кутом 45 градусів між деталями. Друга помилка – це зварювання на довгій дузі. Запам'ятайте, у кутових швах намагайтесь зварювати на найкоротшій дузі або з опиранням електроду. Це коли обмазка електроду начебто шкрябає по кромкам металу. Коли ви вже розпалили, потім опускаєте в ванну і можна торкатися обмазкою об метал. Саме тут ця помилка найпоширеніша, тому що ви зварюєте не прямо, так якось на пластинах, а із повороту по колу. І якраз на оцих поворотах більшість їх заносить. І дуга подовжується, тому прижимаємося до внутрішньої стінки і не газуємо, не спішимо. Третя помилка – це зварювання на низькому струмі. Кутові з'єднання не пробачають низький струм. Слабка дуга і одразу шлак із вертикальної пластини підтікає під електрод. Змішується внизу і у вас виходить каша і непровар. А потім бачите ось таке. І четверта помилка – це занадто великий струм. Не забувайте, що у вас стінка труби знаходиться у вертикальному положенні. Тому при великому струмі можливі підрізи, пропали і найголовніше, чим більший струм, тим менший контроль ванни. Тому зараз ми вмикнемо аналітичне мислення і разом підберемо режим зварювання. Що це таке? Більш детально можна подивитися за підсказкою. Отже, маємо трубу зі стінкою 3,5 мм і пластину 5 мм. Флянця у мене немає, але з'єднання те саме і принцип буде той же. Бо пішов я просити у нашого сантехніка флянця, то він мені, м'яко говорячи, побажав миру і добра і розказав, куди йти і пошукати. Діаметр електроду буде 3 мм, і для кутових з'єднань я використовую Піонер 46. Рутилово-целюльозні, бо не так зашлаковують шов. Цей момент дуже важливий, бо реально в кутових швах електроди відіграють ключову роль. Всі наші невдачі можуть бути із-за неякісних електродів, а не ваших навичок. Відповідно, полярність я виставляю зворотно. Плюс на електроді, мінус на деталі, для більш стабільної дуги. І от зі струмом тут потрібно поміркувати. Я знаю, що 85 А для цих електродів, саме норм.
Але чи буде це достатньо для кутового з'єднання? Труба 3,5 мм, а пластина 5 мм буде забирати тепло. Тому накину ще 5 А 90. Це буде основний струм. А для прихваток трохи збільшимо, щоб вони були ввігнуті. І тоді їх краще буде проходити. Приблизно десь 100-110 А. Виконали 3 прихватки. Ну і як же ми будемо зварювати? З кутом нахилу ми визначилися 45 градусів. А от із рухами ще ні. Я пропоную розпочати ось такими рухами. Запалюємо в кінці прихватки, повертаємось на її середину. І спочатку розплавляємо пластину. Повертаємось на трубу. Я це називаю зворотний напівмісяць. Чому? Бо напівмісяць це отак просто. А зворотний з поверненням на попередню стінку. Ну, як назвати його, не знаю. Ну, мені так нравиться. А ви можете по-іншому якось там напишете в коментарях. Але ж не все так просто. Із кромки труби метал намагатиметься стікати і утворювати підрізи. Тому на деякий час затримуємося на трубі. Це буде майже непомітно. І ще одне, коли пройдемо якийсь проміжок шва, то можна змінити рухи на кільцеві за часовою, щоб краще відганяти шлак. Поділимо трубу на 3 частини приблизно. І новачкам також рекомендую. Хоча це можна зробити за 2 проходи. Але немає у мене 3-ї руки, щоб тримати камеру. І ще момент. Рекомендую новачкам в таких з'єднаннях виконувати спочатку нитковий шов без коливальних рухів по колу, а потім вже і з коливальними рухами. Так, це довше, але це згладить оцей перехід між деталями і полегшить відвід шлаку. А зараз я виконаю частину шва із нитковим швом без коливальних рухів і частину одразу без нього потім. На нитковий шов я даю більше струму, так як ми ще зверху будемо лицювальним проходити. Приблизно десь 100 ампер я даю на нижній нитковий шов, перший прохід. А потім уже дивитися по ситуації. Я думаю, десь зменшити до 95, щоб уникнути підрізів. Запалюємо за прихваткою, вертаємось на середину неї, щоб розплавити. І потім це все проходимо. До слідуючої прихватки. Виходимо на неї. Нитковий шов виконали, а тепер по ньому ж з коливальними рухами. Отаким чином новачкам найлегше зварювати флянці, але ж покажу, як зробити це без ниткового шва одразу. Дивіться, запалювати будемо нижче цієї прихватки і вертатися на останній валик. Розплавляємо, може тут буде некрасивий замок, але все одно потрібно це розплавити і далі продовжуємо. Рухи будуть такі ж.
Вертаємось на трубу, розплавляємо пластину, вертаємось на трубу. Розплавляємо пластину, трубу. Ну, а ось так виходить без ниткового шва. Підрізів нема, це молотком я побив. На майбутнє, друзі, запилювати краще прихватки, тому що в кінці ось мені тільки що заважала прихватка закінчити нормально. От такий вийшов шов. І щоб в кінці от такого не було, краще запилюйте прихватки. Буде вам щастя. Підрізів нема. Отже, друзі, ось і результат. Там, де ми працювали на правильному струмі, з короткою дугою і з кутом 45 градусів, маємо рівномірний валик без підрізів, без шлаку всередині і без несплавлення. А там, де нехтуємо налаштуваннями, одразу бачимо проблеми. Тому запам'ятай, головне кут нахилу, коротка дуга, правильний струм і контроль ванни. Ось що вирішує у кутових з'єднаннях. І дуже важливо якісні електроди, бо навіть ідеальна техніка не врятує, якщо електрод працює нестабільно. Електроди Pioneer 46, які ми сьогодні варили, залишив в описі під цим відео. Переходьте, дивіться характеристики та пробуйте їх в роботі. Якщо це відео було корисним, підтримайте лайком, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові уроки по зварюванню.